дитятко у яскині, коляди настав вже час. Заспіваймо разом нині, бо Христос родився для нас. З пастушками прибігаймо, рожденного прославляймо, Він є наш Господь і Спас. Наше покоління якраз жило в той час, коли то все переслідувалося і невільно було. У мене мати була вчителькою. Таке було, що на святий вечір казали, що потрібно вчителькам ходити, дивитися, чи ніхто не колядує. А мамина коляжанка, як вони вийшли під вечір, каже: «Слухай, підемо до мене, в мене вже стіл накритий». І так вони пішли тоді. Я вже був старшокласником, хотілося колядувати, але було невільно. Ми намагалися колядувати, відвідувати друзів, знайомих, але дуже пильнували, коли співати, чи Новий рік народився, чи Христос народився. Таке було. Тоді, коли сніги були великі, і заметілі були, і морози були сильні, ми приїздили до дідуся в село, а його хата була крайня і під стріхою, як сьогодні кажуть. І те, що найбільше мені подобалося, ми вже їхали, і я вже відчував то все. Це долівка застелена сіном і дідух. Темної такої ночі постукали в вікна. Мама нахилила до вікна, а я побачив, що там якась зірка, і вона крутиться, а потім до хати те все товариство вертепне зайшло. І найбільше мене налякав той чорт в кожусі виверненім назовні. Різдво, яке розпочинається 25 грудня, воно дає початок духовний і молитовний нашій праці і всьому, що ми робимо впродовж року. Через те це дуже і дуже чудовий крок, який, як я маю надію, ще більше нас об'єднає і додасть нам тої духовної єдності. А на що я кладу надію, говорячи про це Різдво? На те, щоб та радість різдвяна завітала до кожної хати і щоб наші захисники в останнє святкували поза родиною.